Я в бліндажі собі зробила міні-майстерню, обладнану по можливості, і малювала тих, хто зі мною служив, пейзажі сходу, квіти, які бачила. Художниця розповідає, що пише картини акрилом, бо він швидко висихає. Фарби їй передавала на схід подруга. Тут зображений птах у вигляді вогню. Як бачите, тут є така наша зброя. В одній із розбомблених хат знайшла вишиваний рушник. Ну, те, що вціліло від нього. І на його основі зробила дві роботи. Під цвяхами прибито, бачите, всі цвяшки видно. Світлана Логуш каже, доводилось писати картини на дошках із ящиків, у яких раніше зберігали зброю, бо справжні полотна дістати було ніде. Це розібраний ящик з-під патронів. Посередині символічна картина, це не є з якогось конкретного такого випадку. Несуть пораненого, хлопці спостерігають, оглядаються, туман. Щоб написати портрети своїх побратимів, спершу їх фотографувала і уже зі знімків змальовувала риси облич, розповідає жінка. З цією людиною ми служили в батальйоні «Айдар». Він мене вчив стріляти. Я його пильнувала з фотоапаратом. Він не любив позувати, не любив зніматися. Це керівник виховного відділу Української добровольчої армії Іван Сута. Каже, оглядає портрет добровольця з позивним «Тихон», з яким він знайомий. Це найстаріший воїн з добровольцем, який тільки був на війні. Навіть в мене великий гаяк, він у свій час побував. Він пішов на фронт зразу з Майдану. А це, каже Світлана Логуш, єдина картина написана з пам'яті, а не з фотографії. І єдиний у колекції картин – портрет цивільної людини. Цю жінку, каже художниця, зустріла біля селища Новотроїцьке на Донеччині. Вона виписала своїх кізочок. Я тим часом вчилася водити УАЗіка, ну і мало їх не роздавила. Так розверталася, зупинилася, виходжу, дивлюся, бабусі явно не типове обличчя, скоріше таке от західноукраїнське. І привернули увагу її кульчики в вигляді колтів. О, діточки, ви певне Західної України. Кажу, так, так, я з Тернопільщини, тут є ще з Львівщини. Вона така почала аж плакати, каже, я з Франківщини родом. Переглянути виставку прийшов доброволець Юрій Заблоцький із позивним «Самітник», який захищав Донецький аеропорт. Кожен, хто прийшов війну, а не спостерігав її збоку, на ньому лежить печаток тої війни. І ці картини дають можливість вирвати війну зі своєї душі. Я тобі сильно вдячний особисто. Світлана Логуш каже, ці картини постійно експонуватимуться у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.